Доброго дня. Сьогодні ми продемонструємо навик зняття вузлового шва. Для цього нам потрібно вдягнути рукавички, обробивши руки антисептиком, і наступні інструменти. Це пінцет, ножиці, антисептик, серветки. Обробляємо рану антисептиком і лівою рукою, пінцетом в лівій руці беремо вузол, натягуємо його таким чином, щоб показалась нитка, і одну браншу ножиць вводимо між вузлом і шкірою під нитку, таким чином розрізаючи її. Одну браншу вводимо під нитку між вузликом і шкірою і проводимо розріз. Таким чином виймається нитка і утилізується у лоточок для матеріалу. Після цього потрібно обробити місце зняття шва антисептиком і накласти пов'язку пластирем.